Увага, на перон прибуває потяг. Пан Василь родом з Бахмута. Його родина вже виїхала із зони бойових дій. Він до останнього залишався на сході. Я з Бахмута виїхав давно, ще 10 апреля 23-го року. Я був в Одесі півгода, потім в Константинівку повернувся обратно. Потім в Дружковці був. Ну, потім в Полтавській області немножко побув там. Ну, а от зараз приїхав сюди. 4 сумки у мене всього. Ну, саме необхідні речі. Пані Катерина приїхала разом з донькою. Каже, зараз все її майно вмістилося в декілька пакетів. Страшно там сидіти. Вирішили виїжджати. Небезпечно для дитини. Треба їхати. Речі необхідні, шкільні приладдя. У нас, ну, другий клас дитина пішла. Ну, якось так. А так, ну, необхідні речі, теплі речі взяли. До Закарпаття евакуювалося 78 українців зі сходу України. Це евакуйовані з різних прифронтових громад Донецької області. В цьому потязі на сьогоднішній день приїжджає 78 людей, має приїхати, з яких є і родини з дітьми, в тому числі з тих громад Донецької області, де оголошена обов'язкова евакуація в примусовий спосіб для родин з дітьми, так і особи з інвалідністю і різні люди, які потребують поселення, яким ніде проживати. Зустрічає евакуйованих перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. За останні 2 місяці у нас це 7-й евакуаційний поїзд. Сьогодні ми приймаємо 80 вимушено переселених осіб. Ви бачили, що є і маломобільні, є важкі, є діти, є дорослі. І ми з цим всім справляємося, ми маємо де розмістити людей, ми їх чекаємо. Я дякую всім благодійним організаціям, всім, хто небайдужий до цієї проблеми, і так ставиться, допомагають ДСНСники, ви бачите, що все організовано. З бутербродами та водою зустрічають українців благодійники гуманітарної місії «Проліска» спільно з працівниками Закарпатського товариства «Червоного Христа», громадської організації «Неємія» та регіону «Карпат-Ніка Юкрейн», виконавчий партнер УВКБ ООН. Сьогодні зустрічаємо тут новоприбулих евакуйованих зі сходу, які в подальшому будуть розселені в місцях тимчасового проживання на території Закарпатської області. Сьогодні хотіли підтримати їх соціальною підтримкою, юридичними консультаціями, роздали гігієнічні набори. В подальшому ми проведемо оцінку в місцях, куди їх буде розселено, і забезпечимо їх всім необхідним для комфортного проживання. У краї знайдуть прихисток родини з дітьми, пенсіонери та люди з обмеженими можливостями, каже Наталія Омелянюк. Це люди, які вимушені виїхати з небезпечних районів, де вже починається підходити війна. Ми їх приймаємо сьогодні в Закарпатті, це вже друга група, першу ми приймали в суботу. Сьогодні це діти, люди похилого віку, люди маломобільні і сім'ї з дітьми. Так? Вони їдуть в нас 2 локації – Ужгородщина і Берегівщина. Там вони на 4 локації розбиваються. В місцях тимчасового проживання українців, які заповнили заявки для евакуації до Закарпаття, буде розміщено в місцях компактного проживання на території Берегівщини та Ужгородщини.